В Україні з 17 серпня 2020 року запрацює оновлений єдиний державний реєстр. Це один із ключових реєстрів у державі, який містить дані про всі українські компанії. До недавнього ЄДР мав вигляд застосунку, який необхідно було встановлювати на комп'ютери. Застаріла архітектура ставала причиною численних багів та ускладнювала обробку даних. Обсяг інформації в ЄДР перевищує 30 терабайт. Це більш ніж вся бібліотека Конгресу США. Наразі в ЄДР понад 7 мільйонів юридичних та фізичних осіб-підприємців. Про оновлене програмне забезпечення у студії відкритого розкаже Іван Легостаєв, начальник Південно-Східного міжрегіонального управління Мін'юсту у Дніпрі. Вітаємо вас, Іване. Вітаю. Розкажіть нам, будь ласка, наразі розпочато впровадження оновленого програмного забезпечення єдиного державного реєстру підприємців та громадських організацій. Які саме відомості містяться в цьому реєстрі та чому саме зараз виникла необхідність оновлення? Доброго дня ще раз. Справа в тому, що останнім часом реєстр суттєво оновлювався в 2007 році. Тому зараз вже ми маємо і нові технології, і нагальну необхідність обновити цей реєстр. В Державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань міститься інформація щодо зазначених осіб, їх бенефіціарів, органи керівництва, адресу розташування та інша інформація, яка необхідна для того, щоб отримати якісь відомості про юридичну особу або фізичну особу-підприємця. А скільки часу необхідно для того, щоб оновити реєстр? Справа в тому, що з 5 серпня до 17 серпня буде проводитися оновлення реєстру, перенос даних зі старого реєстру до нового та його запуск до експлуатації. Але хочу зазначити, що відповідно до наказу Міністерства юстиції, який було видано 6 серпня, ЦНАПи мають право отримувати документи з 12 серпня. Але реєстрація буде проводитися тільки з 17 серпня 2020 року. А чи можливо буде в період оновлення ЄДР зареєструвати громадське об'єднання без статусу юридичної особи? Ви знаєте, так. Справа в тому, що якщо це саме громадське формування без статусу юридичної особи, то працює реєстр громадських формувань і спокійно можна зробити реєстрацію. А які нові опції, можливо, з'являться в реєстрі після оновлення? Ви знаєте, там багато опцій, які з'являються. По-перше, саме головне – це те, що він дає певні запобіжники для протидії рейдерству. Щодо опцій, то можна вносити дані щодо фермерських господарств, можна вносити зміни про юридичну особу, так як то кажуть, одним дотиком. Можна буде, окремий розділ буде щодо кінцевих бенефіціарних власників, зараз такого немає. І багато інших змін. Головне щодо антирейдерської програми, то, по-перше, кожна дія буде підтверджуватися за допомогою кваліфікованого електронного підпису. По-друге, особа, яка захоче скористатися і отримати дані з реєстру, також буде ідентифікуватися і буде видно за допомогою, також вона повинна бути мати електронний цифровий підпис. За цією змогою можна буде побачити, хто саме користувався реєстром. По-третє, буде працювати так званий log-off. Це коли, наприклад, з стороннього комп'ютера буде змога керувати певними діями реєстратора або вносити зміни, або якщо реєстратор не активний певний проміжок часу, то автоматично він, так сказати, виходить із реєстру, і для того, щоб можна було зробити якісь дії, йому заново необхідно буде туди звернутися, пройти подвійну ідентифікацію, після того лише він може зробити якісь дії. Так що зловмисники не зможуть скористатися там віддаленим доступом і нашкодити там підприємству якомусь, наприклад. Цікаво. А скільки громадських організацій Дніпропетровщини зареєстровано в ЄДР? На сьогодні, як мені відомо, в Дніпропетровщині зареєстровано близько 6 тисяч громадських організацій.
Добре, дякуємо вам за відповіді і що завітали на відкритий. Дякую. Сьогодні у студії був Іван Легостаєв, начальник Південно-Східного міжрегіонального управління Мін'юсту у Дніпрі. Говорили про оновлене програмне забезпечення єдиного державного реєстру.